У цьому відео професійна бездротова охоронна сигналізація Orion Nova X. Вітаємо вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. На базі обладнання TIRAS можна побудувати сучасну дротову, бездротову або гібридну систему охоронної сигналізації. І що цікаво, бездротова історія почалася саме з гібриду. До ППК серії Orion Nova 2 за допомогою модуля інтеграції MX в систему додавались нові бездротові елементи Orion Nova X. Сповіщувачі X-Motion, X-Shift і ідентифікатори доступу X-Pad і XK. X-Shift – бездротовий сповіщувач, першим зустрічає непроханих гостей. Виявляє відкриття двері або вікна за допомогою цифрового сенсора магнітного поля. Використання датчика Холла дозволяє розмістити магніт праворуч або ліворуч від сповіщувача і зводить на нуль всі мінуси звичайного гіркону. Він не залипає і його неможливо обманути потужним магнітом. Додається в систему скануванням QR-коду на корпусі або коробці в додатку Loader 2 і налаштовується. Про додаток пізніше. X-Motion – датчик виявлення руху. Інфрачервоний сенсор, дистанція виявлення до 12 метрів, імунітет від тварин. Сенсор світла автоматично коригує чутливість, і датчик чітко впізнає вторгнення. Додається в систему скануванням QR-коду на коробці або на корпусі в додатку Loader 2. Від літієвої батареї CR123 X-Motion і X-Shift будуть працювати до 5 років. Брелок XK може працювати в звичайному користувацькому режимі. Постановка під охорону в режимі «Я вдома», зняття з охорони та тривожна кнопка. А можна налаштувати як стаціонарну тривожну кнопку і за допомогою двостороннього скотчу розмістити в потрібному місці. Рівна задня поверхня дозволяє це легко зробити. Налаштування XK відбувається в додатку Loader 2. На відкритому просторі брелок буде працювати на відстані 1200 метрів. Живіться від батареї CR2032. Ще один бездротовий пристрій керування системою Orion Nova X – клавіатура X-Pad. Постановка зняття з охорони за допомогою коду. Світові індикатори відображають стан системи, охорона, несправність, тривога. Сенсорні кнопки підсвічуються, яскравість регулюється сенсором. І це не для краси, а для тривалої роботи від 4 батареїк 3А. І очікувано з'являється централь Orion Nova X, і система охорони від TIRAS Technology стає повноцінно бездротовою. Це ідеальний варіант для середніх і малих об'єктів. Максимальна кількість бездротових пристроїв в системі складає 64. Режим груп дозволяє гнучко керувати охороною окремих приміщень об'єкту в різний час, незалежно один від іншого. Orion Nova X призначений для побудови автономної чи пультової системи охоронної сигналізації. Для зручності і більшої безпеки Orion Nova X має два додатки. Один – Loader 2 для налаштувань, другий – Control Nova 2 для користування, ставити, знімати з охорони і моніторити стан системи. На додачу Orion Nova X має 2G модем, 2 слоти під сім-карти, Wi-Fi. Отже, систему можна налаштувати дистанційно через хмарний сервіс TIRAS Cloud, а за відсутності інтернету локально через точку доступу Wi-Fi. І це лайк. Для підтримки високого рівня зв'язку присутній роз'єм SMA для під'єднання зовнішньої GSM-антени. Надійний і зручний роз'єм живлення, вмикається вилка в розетку або напряму дротами з-під розетника. Під час відключення електрики вбудований акумулятор 2600 мАч забезпечить безперервну роботу пристрою 24 години. Сподіваюсь, ви помітили роз'єм Type-C. Отже, в разі потреби можна заживити або подовжити роботу системи від павербанку. Якщо раніше ППК з дротами були десь заховані і було байдуже, як воно виглядає, то Orion Nova X навпаки має сучасний дизайн і впишеться в інтер'єр від хай-тек до хай-так. Всі компоненти системи доступні в чорному і білому кольорах. Навіть якщо ви користуєтесь послугами охоронної компанії, все одно встановіть бездротову сирену X-Siren. Повірте, зловмисники будуть в захваті, але і самі будьте уважні. Бездротова сигналізація Orion Nova X є зручним і ефективним засобом захисту від злочинів. А тим часом на бета-тесті нові прилади. Підпишись, щоб не прогавити. Замовляйте на сайті Безпека Шоп. І пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.